ЦВК підбиває результати останніх електронних протоколів і вже почала приймати перші документи із мокрими печатками. Якими є дані на цю хвилину, а також чи підтвердилося повідомлення про мінування будівлі, дізнаємося від Ігоря Левенка. Він слідкує за подіями на місці і з нами на зв'язку. Вітаю, Ігорю, тобі слово. Вітаю, Наталія. Так, сьогодні робота Центральної виборчої комісії не обійшлася без казусів. Десь близько години тому до правоохоронців надійшло повідомлення про замінування будівлі Центральної виборчої комісії. Ймовірно, що, як і всі попередні повідомлення такі, воно виявилося хибним. Втім, за інструкцією правоохоронці мають перевірити будівлю Центрвиборчкому, що вони зараз і роблять. Ми бачили, як приїхали сюди вибухотехніки і також правоохоронці, кінологи з собак. Усіх присутніх, які були всередині, людей попросили вийти. Ну і щодо результатів виборів, які нам вдалося дізнатися на той момент, то це на цей момент вже оброблено понад 98% виборчих протоколів, і за їхніми результатами у загальнодержавному одномандатному окрузі, тобто по партійних списках, впевнено перемагає партія «Слуга народу». Вона набирає понад 43% голосів виборців. На другій сходинці партія «Опозиційна платформа «За життя», за неї віддали трохи більше 13% голосів. На третє місце виривається всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Вона з невеличким розривом випереджає «Європейську солідарність» і набирає 8,18% голосів виборців. Четверту сходинку посідає «Європейська солідарність», у неї 8,12% голосів виборців. Ну і партія, яка остання подолала виборчий бар'єр, це партія «Голос» Святослава Вакарчука, у неї близько 6% голосів виборців. Я нагадаю, що Центрвиборчком ще має час для остаточного підрахунку голосів, а це 2 тижні від дня голосування. Ось такі новини у мене на тепер з-під стін Центральної виборчої комісії. Наталія. Дякую, Ігорі. Це був Ігор Левенок.